Я думаю, що один із причин витоків записів із прем'єрського кабінету якраз з метою відвернути увагу громадськості і знизити градус обурення, коли люди дізналися про космічні зарплати міністрів. Вони не мають морального права отримувати ці зарплати. Давайте згадаємо, минулого року бюджет зупинили виконання всіх соціальних програм у зв'язку з невиконанням доходів бюджету. По митниці завозять більше товарів, а платежі до бюджету менші. Не фінансують соціальні програми, не фінансують декретні мамочкам, не фінансують по комуналці субсидії. І кажуть, що на міністри не можуть працювати, сотні тисяч получають зарплати і не можуть працювати. Тому хай вони не вішають нам лапшу на вуха про те, що їм треба врегулювати зарплати, це дуже легко вирішується. Як вони рішенням уряду підняли зарплати, так вони рішенням уряду і мають можливість це скасувати. Ми вимагаємо від прем'єра і від уряду іншого. Невідкладно внести до парламенту зміни до закону про бюджет і підняти мінімальну зарплату. 3 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату 4700 гривень. Якщо вирахувати податки, люди получають на руки 3700 гривень. У сусідній Польщі мінімальна зарплата 16400 гривень на місяць із цього року. А з наступного року 21 тисяча гривень буде мінімальна зарплата. Це означає, що при тих копійчаних зарплатах, які є в Україні, ніколи не буде зупинена трудова міграція, і наші найкваліфікованіші трудові кадри будуть донорами для польської і для всіх інших економік. Коли вони нам вішають лапшу на вуха і розказують, що в них нема грошей на підвищення зарплат, ми бачимо, що це неправда. Тому що собі, міністрам, депутатам, прокурорам, давайте згадаємо, генпрокурору підняли зарплату. 300 тисяч гривень на місяць, сьогодні зарплата генерального прокурора. І собі зарплат гроші мають, значить в бюджеті гроші є. Тому невідкладно, нагально внести до парламенту зміни до бюджету і підняти мінімальну зарплату. Для того, щоб зупинити трудову міграцію, для того, щоб реально долати бідність.